Я вас вітаю. Сподіваюся, у вас все добре. Хто до мене потрапив вперше? Мене звати Оля, рада вас бачити на моєму каналі. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити лайки і залишати свої коментарі. Коментарі мені дуже цікаво. Поспілкуємося, як завжди, обміняємося нашим досвідом. Сьогодні роблю огляд на семпли з посилки Оксани. Ви, мабуть, вже дивилися. Два відео в мене було про ці посилки, і там дуже багато цікавих семплів. Сьогодні хочу почати з сіслиці Ізя. Всім відома. Я з нею була знайома, ну так, тобто проходила, затестила і пішла. І, в принципі, в мене досить гарне таке враження про неї залишилося, що це приємний трояндовий парфум, яскравий, без подробиць. І ось тут я побачила семплик Ізі і вирішила вже його розносити, познайомитися ближче. Що я вам скажу, що починається Ізя як дуже схоже на Свар де Лун від того ж Сісли, але якщо цей лунний вечір, місячний вечір, він от ясно, що це шипер, очевидний такий гучний трояндовий шипер, то я ще ж скриплю, то вибачте, чи не гей, не зовсім прийшло моє горло до тями. То Ізя просто про трояндов. Так, починаються вони дуже схоже, дуже так гучно. Знаєте, в неї такий гучний, яскравий, кілкий старт, наче туди додали чорної смородини. Але потім це все сідається просто в дуже приємну. От дуже приємну троянду, зрозумілу, люксову, чисту, просто без ніяких недоліків троянду. Якби ось мене зараз, після того, як я познайомилася, як треба, вже розносила Ізю, запитали, яку б троянду люксову я б порадила, то точно б я радила Ізя, тому що вона звучить рівно, як я вже сказала, чисто, вишукано по люксовому. Взагалі, Сісли дуже чисто роблять свої парфуми. В них от то просто топовий люкс, нема до чого придертися. Дуже схоже по настрою. Він мені, якщо ми також підемо в люкс, але вже в бік ніші будемо рухатися, в Армані Пріве у лінійці, оці більш дорожчій, є Олександрійська троянда. І там ця троянда така вона цитрусово-свіжа, також яскрава, ніжна. Але вона також досить яскрава, але ось там цитрус, тут цитрусу нема, але вони ось по своїй такій легкості, елегантності, чистоті, вони дуже схожі по звучанню. Якщо ми продовжимо оцю лінію, то поєднання троянди і цитрусу я знайшла в New Notes Роза Лімоне. Це італійський бренд, я так розумію, з назви. Так, Мілан тут написано. Не була знайома з цим брендом, тобто чула десь, але знайома не була. І от як він називається, троянда і лимон, тут навіть так намальовано, так воно і пахне трояндою і лимоном, ніжною такою трояндою. От тут така рожева троянда, ніжно намальована. І по запаху також аромат такої ніжної, вишуканої, ненав'язливої троянди. І лимончик, такий кисленький, яскравий лимончик. Чи мене воно аж вразило? Ну, чесно кажучи, ні, бо воно, знаєте, чим відрізняється люкс і ніша, і не завжди ніша в цьому плані виграє. Тому що в ніші, здебільшого, не завжди, звичайно, тим паче зараз все так розвивається, що вже скоро це зникне, ця характеристика, вона більше не буде актуальна, що в ніші, от як назвали, який компонент заявили, так і хочуть його передати, ти можеш якби виокремити цей компонент і його почути. Отут так, заявлена троянда цитрусова, так і є лимон, лимонно-цитрусова, лимон і троянда.
А от в Олександрійській троянді, яка також про лимон і троянд, про цитруси і троянди, все ж таки більш заблендований, більш якийсь такий, так, він про троянду, але все одно композиція більш абстрактна. І цим мені, до речі, Олександрійська троянда від Армані Пріве подобається більше, бо вона якась більш парфумерна, вона більш дзвінка, вона така, її якось легше носити. А тут ти прямо от як чіпляєшся, знаєте, як можна за бруківку так перечепитися, коли йдеш, о, троянда, о, лимон. Ну, тобто все якось дуже виокремлено, але приємно, нічого не можу поганого сказати. Але якби обирала, я б все ж таки обрала Олександрійську, ну я її обрала, Олександрійську троянду від Армані Пріве, але це, здається, нюанс дешевше, але приємно. До речі, чи приємно, якщо вам такий напрямок подобається, ніжних цитрусових троянд, то тут, в принципі, так, але я не в захваті, просто приємно. Продовжуючи тему троянди, Єлизаветинська троянда від Пенгалі Гонс. І це той випадок, коли я дуже хотіла затестити, до речі, цю троянду, бо троянди я люблю, а в нотах ще й верхня кліщина, уявіть собі. Але це було розчарування, тому що ту ліщину я не розносила. Не знаю, можливо, треба дійсно от носити, розношувати, виходити на повітря, гуляти. Я розношувала її отак вдома. Але знаєте, з парфумами, як то кажуть, їх так багато, що як вже в тебе він там щось клікнуло в тебе, він зачепив, і ти вже хочеш розношувати, знайомитися і закохуватися, ти готовий, то можливо і слід. Буває кохання з першого прям вдоху, і також це добре. Але силувати собі і розшукувати десь красу, де в принципі ти її ночуєш, ну навіщо? І так я хотіла познайомитися. Для мене це яка троянда? Спочатку це просто троянда. Так, вона там досить ніжна, така стандартна троянда, просто про троянду. А далі там виступає якась трошки гірчинка і пудровість. Ну, тобто, якийсь такий, знову ж таки, класичний набір, який ти вже десь чув, воно непогано. І, мабуть, у шлейфі навіть гарно. Але мені якось ця краса не відкрилася. Я от просто, мабуть, дуже сподівалася там відчути ліщину, якої не почула, а почула якусь гіркоту і зеленцю, мабуть, герань, бо там є герані. Я герані дуже так різко відчуваю. Мабуть, вона мені все псує, мабуть, це я її так сприймаю. Ну, не знаю, просто до чого я, що оцю Єлизаветинську троянду точно не слід купляти на осліп, бо це такий, знаєте, парфум, який не гарантує вам, що він відкриє вам свою красу, тому з ним обережно. Продовжимо про троянди і про пенгалігонс. Дуже я хотіла затестити фаворитку. Де вона? Фаворитку не принесла. Взяла всі семпли, десь вона загубилася. Добре. Фаворитку також я чула, що не от про нього вже говорять, що непростий. Комусь подобається, комусь не подобається. А мені так кортіло цю пудрову троянду затестити. І також не моє. Щось не складається в мене з цією класичною лінією Пенгалігонс. Непогана, також наче приємна троянда, але вона потім так запудрюється, і ця пудра починає душити, і це просто переходить в дуже пудрову троянду, в таку пудру, знаєте, яку от дуже часто кажуть, що от вона душить, от таку пудру не люблять, так наче ти там в пуховку носом зарилася. Ну, також це не моє, тож будьте також обережні. Це не пенгалігонівські квіти, це не ті парфуми, які можна купляти на осліп. Продовжуємо. Давайте про бренд, який я дуже-дуже поважаю і люблю, це Робер Піге. Це класичний французький бренд. В нього такий величезний асортимент на всі смаки. Раніше це було більше, звичайно, класична інтерпретація, коли це було там 20 років тому, мабуть,
десь так, тим ароматом, або ще більше, так, оці всі бандит, фрака, ну, це взагалі, коли там 70-х, я забула, 70-х, підкажіть мені. Але я говорю про сучасну лінійку, бо ті парфуми я також не можу носити, вони для мене, ну, все ж таки, ретро, занадто класичні, там, це такі парфуми для розгадування, знаєте, для ознайомлення, для розширення факторного якогось досвіду свого. А от щоб носити, насолоджуватися, це їх сучасна лінійка. Вони дуже добре адаптували свої парфуми під сучасні вимоги сучасного носія. Давайте почнемо так по наростаючій з парфуму, який вибивається з усієї лінійки. Це Жанес, молодість, молодість. І я хотіла його затестити, бо було написано, що це таке люксовий парфум, який забився в якось він так за чомусь виник в лінійці Роберт Піге, що він взагалі не в стилі. І так, я згодна, що він взагалі не в стилі Роберт Піге. А він про що? Він про червоні яскраві ягоди та смородину, що я чую здебільшого. Тут ще заявлена малина, якої я не чую. І гранат. Гранат, до речі, дуже гарно відчувається. Тож, якщо ви досліджуєте ноту гранату, то на Жанес ви зверніть увагу, він додає такої терпкості. Я нанесла от зараз перед відео, щоб освіжити ці враження кожного парфуму на картки, і воно ж таке маслянисте. Звучить дійсно по-люксовому. От якщо взяти якийсь люксовий парфум, але гарного виконання, знаєте, такий, який межує з бутіковими лінійками, про червоні яскраві ягоди, соковиті такі, то це буде цей парфум, цей Жанеса. Але дійсно, це я б ніколи не сказала, що це Роберт Пеге взагалі не в стилі бренду. Він зрозумілий, ненав'язливий, простий. Можливо, щоб розвивати смак, от там дівчинці, тінейджеру, яка починає цікавитися парфумами, і ви хочете її скерувати кудись там в сторону ніші, в сторону гарно зроблених, чисто зроблених парфумів, але так, щоб їй було приємно носити, знаєте, щоб подружки там, що ти на себе там нанесла, мамин, бабцин і так надалі парфум, то оце просто ідеальний, бо в нього зборка ідеальної якості піге, але сама піраміда, сама композиція така проста, дівчача, коли просто хочеться легкості оцих фруктів, якихось ягідок. Тобто собі б я не купила, тому що все ж таки цінник у Робер Піге такий, знаєте, вагомий. Але ось, як я сказала, там на подарунок молодій дівчинці або людині, яка переходить в сторону ніші, але він дуже по люксовому звучить такий. Ну, було цікаво познайомитися, але мені точно не треба. Далі продовжимо. Оксана мені поклала ще семпл візи, але старої візи, тої, якою в мене була там скільки років, 7 тому. Я розповідала вже цю історію. Хто чув, то чув, хто не послухає ще раз, хто не чув, то послухає перше. Що я колись виграла такий сайт Fragrance Sex американський, і там був конкурс на Фейсбуці про написати свої перші парфумерний досвід, який залишив. Як там слід в вашому житті, що вас вразило в парфумерному плані? І я писала про Венецію від Avon, здається, це був парфум. І от есе, і виграла там ваучер, можна було що там в рамках 100 доларів замовити з їх сайту, що завгодно. Я обрала флакончик Віз. І я її отримала, бо мені по відгукам дуже сподобалось. Він мав бути фруктовий, там трошки пудровий. Дуже його хвалили. Він був дуже популярний на англомовній фрагрантиці тоді. Це було на початку мого десь захоплення, перші роки. І я замовила тоді.
І я його не зрозуміла, я буквально там місяць намагалася його розносити і продала. Але щось я не могла його забути, всі ці роки я якось так згадувала, що мені здавалося, що щось там є такого, що я не зрозуміла. І от лише коли там рік-два тому я замовила собі все ж таки знову візу, але вже перероблено, вона називається просто ВІ. А стара отак і була віза, повна назва. Я зрозуміла, от тільки зараз, порівнявши стару версію і нову, що вони дійсно різні. Ну, не кардинально різні, звичайно, це впізнавані, але вони різні. І саме тому я просто обожнюю нову візу. Вона в мене от на холодний сезон стоїть. Я, це таке фруктове пюре, дуже смачне, дуже затишне. Воно не те, що їстівно смачне, а гурмансько смачне, але просто якесь таке, знаєте, відчуття того дитячого пюре, яке ми любили в баночках, щоб нам купляли, хоча ми вже по віку виросли, але воно було настільки смачне, тому що там яблуко, абрикос було, персик, так щось таке. І пудровість, це такий дуже гарний, затишний, пухнастий, пудровий парфум віза. І це я говорю про нову версію. А в старій версії є щось таке, наче якась широкошорсткість, наче якась терпкість, яка все ж таки нас трохи відсилає, не те, що в ретро, але ну, от туди, знаєте, щось не дуже актуальне. І от вони все ж таки переробили, тобто змінилася формула, не просто змінилася назва, змінилася формула. І от стара віза, вона в ній є оцей вайб старого класичного стилю, того, як вони переробили свій стиль під новий, як до того, як почали оці такі сучасні парфуми виробляти. І він все ж таки, все це впізнавана віза, але вона інша. Тож просто майте це на увазі, що якщо ви затестили візу, де просто написано віза повним словом, то це не те ж саме, що просто ВІ. Просто ВІ, вона облегшена, вона більш сучасно звучить, в неї немає цього ретро-вайбу, класичності вайбу. Вона більш носибельна. І навпаки, якщо вам подобається саме стара версія, просто знайте, що ВІ вас може розчарувати, тому що вона не зовсім та. Хтось каже, що в неї забрали характер, забрали, але, ну, чесно кажучи, дійсно, нова більш носибельна. І ще один парфум від Robert Piguet, це прям такий випуск присвячений цьому бренду, це L'Insomnie, Безсонна ніч. Це просто краса. Це такий глибокий, огортуючий, м'який, округлий парфум, дуже-дуже затишний, ось на холодну осінь, на зиму. Оце огорнутися, оці всі шарфи, шалі, не знаю, там хутро, кашемір, вовна, каміни, ну ви зрозуміли. Все от натуральні якісь матеріали, дерево, розігріте розпечене каміння. Оце все його атмосфера. Тут слива, тут ірис, тут абсолют ірису, тут абсолют тонка. Тобто ви вже уявляєте, так, що він такий темний, округлий, пухнастий, пудровий. І це все створює таке враження, що тут така пухнаста, не солодка, але дуже затишна, така темнокоричнева, огортаюча амбра. Але здається, тут амбри нема. Тут слива, бергамот, не знаю. А, тут є оцей, я його називаю ялинковий бальзам, хвойний бальзам, тонка. Кедр, не знаю, деревина. А уд заявлений, якщо уд є, то дуже такий якийсь солодкувато-м'який, який не виділяється. Сантал, якщо сандал, то тут дуже він такий молочний. Дуже гарний, а подивилася ціна в нього, така він найдорожчий, чи один з найдорожчих у лінійки, але щоб ви знали, що це краса для любителів таких гарячих, теплих, огортаючих,
на цих затишних зимніх парфумів. Далі. Флорайку. Флорайку я нічого не тестила. І ось мені Оксана тут вислала Volcanic Flowers, вулканічні квіти. Ні, не тут я наносила на руку, щоб освіжити. Бо його треба, з ним треба носитися. Ну, носилася, і мій вердикт – ні. Дуже складний парфум. Дуже гарний флакон. Флакон геть не відповідає, ну, не те, що геть не відповідає, так, кришка в таких синьо, ось я дивлюся, в якихось розводах помаранчево-білих, не така там яскрава, безтурботності, як би натяку нема, але парфум, ну, настільки він складний, там смоли, там хвоя, там пачулі, там лаванда, я вже забула, що там ще є, але починається він дуже гучно і різко, от дуже, прям відштовхуюче. І щось в ньому таке є технічне, знаєте, і я якраз ще вийшла на двір, мені треба було йти за дочкою, я йшла повздовж дороги, там їздять машини, і хоча повітря в нас чисте, мабуть, це такий контраст створює. Ти просто йдеш, і на контрасті чистого повітря, якщо проїжджає машина якась там, в якої щось там не дотягує по фільтри, ти оцей такий, чи то бензин, чи то масло, ну щось таке технічне. І цей ще парфум, він так вписався в оцю урбаністичність цієї дороги, хоча ми живемо в селі, так, в горах. Він ще більш мене відштовхнув, бо мало того, що це було такий дуже верещащий просто заміс лаванди з оцими якимись гострими пачулі і зі смолами такими дуже. І оце машина, в мене таке було враження, що якийсь чоловік, я просто намагаюся вам образ, той, який в мене був, коли я йшла перед чоловік, який дуже гучні парфуми на себе, на ніс чоловічі різкі, де солює смоли і лаванда. І він вийшов з машини, і в нього чомусь з машини капає бензин. І ви оце, він наче там десь капає, ви не прямо стоїте, так, вам не під носом капає, але до вас якісь такі оці технічні запахи доносяться, не можу, чи, я, мабуть, це так смоли. А потім він, правда, вщух, я поки прийшла, і в теплі він, мабуть, йому в теплі краще, або він просто, ця різкість геть пішла. Але отак, принюхуючись, це все ж таки отой такий лавандово-різкий чоловічий парфум зі смолами, прям залитий смолами. Слава Богу, бензин пішов. Не знаю, чи то просто було, тому що машини проїжджали. Ну, але щось в ньому дуже різке було на початку, бо я ж на початку його розношувала тут, вдома. Тобто ні, для мене ні. Для таких людей, знаєте, сильним духом. І мені здається, все ж таки більше для чоловіка, який не боїться травмувати свій ніс. Але всаджується досить тихо. Тобто він гучний, першу годину це треба пережити, а потім буде досить тихо. Ну таке, чесно кажучи. Моє велике ні. Далі. Ветивер від Шопар. Там в нього, здається, два ветивера. Це Таїті зеленочайний. Таїтянський ветивер. І ще одне ні. Тому що за усією, тут скільки, тут аж цілих 3,5 мл, до речі. Ну, можливо, чоловікові треба розносувати на чоловічій шкірі, бо тут стільки оцих мускусів або амбру деревини, що вони просто все забивають. Там є зелень, ти відчуваєш, що там є зелень, мабуть, там йде і чай зелений, мабуть, і є бергамот, але... Його вже немає, також намагалася нанести, просто дуже багато всього, щось я на картонки наносила, щось на себе. Але там все забила амбру деревина і просто це стало так негарно. Можливо, на чоловічій шкірі, я ж кажу, буде більш яскраво звучати і до чаю, і ветивер.
Але навіщо ті мускуси? Я подивилася там в базі мускуси, і деревина, і ветивер. Але навіщо ті мускуси викручувати аж так на максимум, щоб нічого не було чутно? Ну, не знаю, це шопар, вони ж це ж ювелірний бренд, який робить так досить непогано. Хоча мені їх мед, який аравійський, також не сподобався. Він мені чорним чаєм пах. Ну, то таке, то про смак. А тут правда кричащі мускуси. Тому, якщо ви шукаєте гарний ветивер, то точно його шукати не у цьому тайтанському зеленочайному ветивері. Ну, якщо ви чоловік, то можливо можна дати шанс. Далі Мореск. Мореск мене цікавить бренд через їх дуже гарні флакони. От просто мені, ну, дуже хочеться хоч один флакончик собі в колекції просто за красу. І тут є парфуми, які десь на мейкапі я декілька разів бачила по гарній ціні, прям так руки чесалися, але я не купила. Все одно це не дешево, так, щоб просто стояло. Але я знаю, що мені там подобається аристократія, якось там називається пропачулі. Ну, не то, що аж подобається, але непогано. От Контеса мені Марина Імбир присилала на затест. Вона дуже любить цей парфум. Він гарний. І флакон там, до речі, такий золото-червоний, дуже гарний. Але там є аніс. Знову ж таки, це просто моє, це справа смаку. Я просто аніс, він мені дуже муляє в парфумах, але я оцінила, що він гарний. А от я просто зрозуміла, що вони такі складні, можуть бути такими дуже нав'язливими, важкими і досить лінійно звучать, що з ними треба, ну, дуже обережно бути, тому так от наосліп то точно ні. І от флакон, який в мене, до речі, був в корзині, я його просто потім виклала і так і не купила, потім він і зник. Оролуна. Він дуже гарний флакон. І через флакон я дивилася. І добре, що не купила, бо це для мене суха деревина і спеції. От буквально, коли приходиш в якийсь, там ходимо на екскурсії, в якийсь замок старовинний, в якийсь будинок старовинний, в музей, там, знаєте, старі меблі, котрі вже аж висохли, от ти запах відчуваєш сухої, висушеної деревини, ти розумієш, що там, якщо той шкаф посунуть, то він просто розсиплеться аж на труху. Оце така суха деревина і присиплена спеціями, але спеції, мабуть, там колись були, тобто це не свіжі яскраві спеції, вони колись були там в шухляді, ці сухі. А зараз залишилась просто така суха шухляда. Це для мене так пахне. На жаль. Ну, хто таке любить, хто любить суху деревину, такі старовинності, то так, але він такий дуже східний, в ту сторону, східну ту сторону, тому я розумію, можливо, він вже в спеку буде інший, можливо. Ще такий, знаєте, в нього, от я зараз, можливо, амбра там є, от є також в старовинної деревини таке свойство, забула, пахнути таке трошки солодковато нота, наче солодковата амбра. Далі андалус. Не андалус, це також спеції, але вже яскраві. Тут чорний перець, імбир робить його яскравим. Для мене, скоріш, ні, але він все ж таки більш яскравий. В ньому, от він також такий східний, але все ж таки більш так, ніж Оролуна. Хоча б я не подумала, такий чорний флакон, знаєте, здається, ну, в чоловічу сторону. Тут є уд, і от уд написано багатий, уд такий густий. Так, він дуже тут такий темний. Це парфум. Темний з такими якимось іскорками оцього імбиру. Починається він більш дзвінко, потім всідається в такий темний
спеціво-східні. Мені здається, що на чоловікові якраз буде дуже-дуже гарно, або на якійсь такій жінці, яка, от, знаєте, всі в темному зазвичай, носить багато шкіри або замші темної, із темним волоссям або каштановим. Ну, тобто образ аж напрошується, хоча сваряють оце, так, підібрати парфуми по образу, але ну, от як картинка малює нам наша уява, коли ми вдихаємо парфуми, так і може створювати, малювати образ людини, який пасуватиме, або от просто ти бачиш людину перед собою, якийсь певний образ, стиль, типаж, яка носить цей парфум. Так, він глибокий, він теплий, отут буде опис, тут я згодна. Ну, смоли тут є, такий схід, ну точно не моє, але мені б здається, що від якоїсь такої людини, як я описала, тобто від чоловіка якогось такого, знаєте, статного, серйозного, або східної, внешності. Все я забула, підказуйте мені, то він би, або жінці такого ж типажу, він би пасував. Далі, що далі? Далі дуже хотіла я розносити Love to the Rose від Amouage. І це я колись в Duty Free давно так нанесла, на блотери побігла. І мені сподобалося, але здавалось дуже-дуже яскраво. І тут сеплик попався, дякую, Оксана, і рада, що розносила. І це було таке від, о, так, я в принципі, люблю туберозу, я люблю солодкі, яскраві туберози. І я навіть на ніч, знаєте, його нанесла, така смілива жінка. І не пожалкувала, я навіть заснула, і мені було якось так приємно, бо вона така солодка, яскрава, позитивна. Ти засинаєш, якщо ти, в принципі, можеш заснути з яскравими парфумами, я, в принципі, можу, якщо там немає сверблячої для мене ноти. То він надає такого позитиву, я, в принципі, гарно спала з ним. Потім нанесла його ще, і зрозуміла, що от просто флакон не треба. Я знову ж семплик, в принципі, буду цим задоволена. Так, це яскрава, це солодюща, позитивна тубероза, але, в принципі, і все. І таку туберозу солодку і яскраву ти ну, дуже довго не витримаєш, ти не будеш її кожного дня носити, мабуть, ну, якщо тебе це не єдиний флакон. Це парфум, так, він створює позитивний настрій, він підіймає цей настрій, але він ну, дуже насичений і дуже солодкий. Взагалі оце Lilac Love і Love to Be Rose, в них дуже-дуже багато там оцієї солодкості, і вони по солодкості дуже схожі. Але якби я вже обирала, то Lilac Love купила з цих двох солодких, бо це ну, ще одна солодка тубероза, так гарно зроблена, тримається, звичайно, дуже довго, дуже приємна, але ну, просто ну, гарна тубероза солодка. Тобто можна знайти альтернативу. І ще два амуажі, то я зроблю ще на інший, звичайно, огляд. Сьогодні хочу два згадати в такому гарному, в гарній коробочці. Це опуси. І сьогодні вам я три розносила, але розкажу вам про два сьогодні. Перший, боже, який це? Кінду хочу розказати. Де він? Простіше понюхати. Ось він. Так, кінду. Шукаєте лошадок, конячок, ось тут вони. Це уд, це солодкий уд, дуже такий гучний, насичений. Це конюшня. От ви зайшли в конюшню, вступили в що треба, і там оце все перемішане з соломою, з конячками. Конячки розпарені, гарячі, їх шкіра, їх... Це я, оце я хворію, в мене мозок все виключився. Шерсть цих конячок. І, звичайно, це дуже так ще не прибрали з стойло, ви зрозуміли. Це могло б стати в їх лінійку Кемі, Ксержов.
чому їх мамаш, це не Ксержов, могло б стати у лінійку від Ксержов Кемі, там, де оці такі уди солодкі, східні, де багато цих такого тваринного, животинки, тваринки і конячок. Але він, ну, дійсно цікавий. І він такий: вау, оце так уд, оце так конячки, оце так солодкість. Тобто це солодкий тваринний уд. Для любителів уду, для любителів цього направлення тваринного, шокуючий. Для нормальної людини він справді шокуючий. Для тих, хто досліджує уд, тваринність, це те, що треба вам сюди, в King Blue від Amouage в опусах. І Woods Symphony, деревинна симфонія, дуже цікавий деревинний парфум. Я просто так вражена, я б його собі правда хотіла. Він так змінюється, це просто переливчатий якийсь парфум-трансформер, знаєте, я дуже таки люблю. Про що? Він починається холодною металевою деревиною. І це так, ти геть не те, що очікуєш там по піраміді, по описах. Мабуть, тому що тут є іріс, і іріс тут, він взагалі такий, така нота, яка може по-різному себе проявляти. І він тут проявляє себе, ну от, у всіх своїх гранях. Спочатку він дає оцю таку відсторонену сірість, металевість. Потім він розігрівається, ця деревина розігрівається. І ви починаєте чути квіти, такий пишний квітковий букет. І квітковий букет, так. І ви розумієте, що це жасмин починає розквітати. І він так квітне, але він з оцею деревиною перемішується. Іріс потім починає запудрюватися. Троянда, якщо є, то я її, чесно кажучи, не чую. Можливо, вона там є, але тут іріс, жасмин головний, тому, можливо, в замісці все ж таки солює, неможливо точно, в замісці солює жасмин, і, можливо, там є троянда, але вона там заховалася, знаєте, в цьому жасминовому букеті. Потім він пом'якшується, і це такий м'який, дуже приємний, дуже гарний, ніжний, хоча починається гучно, потім він стає більш ніжним, більш м'яким, деревинний іріс, трохи пудровий, дуже елегантний. От я думала, що тут все таке досить різке, чоловіче, але це таке гарне, мені здається, і на чоловікові це буде. І на жінці це буде неймовірно гарно. Я от, ну, правда, я, мабуть, поставлю його в хотілки, або, ну, це дуже гарно. Але ви маєте любити жасмин. Ось, то жасминова деревина, припудрена ірисом, ідеально зроблений, ніжний, вишуканий, гарний, такий теплий. Ну, просто я правда, я його дуже-дуже хвалю і рекомендую цю симфонію деревинну від Amouage. Все, наговорила вам ці купи. Взагалі там дуже багато семплів, дуже цікавих, дуже гарних парфумів, які я хотіла, за те, таки я не знала. Я буду продовжувати, звичайно. Це буде ще не одне довге відео. Сподіваюся, що вам було і цікаво, і корисно, ну, хоча б послухати, бо хоча б на що звернути увагу, можливо, щось, як я, викинути з корзини онлайн, щось бігти послухати, щось замовити семпл, ну, поділилася тим, що мені дуже хотіло, ось було цікаво, але насправді там ще дуже багато чого мені є вам що показати, розказати, тож продовжуємо той огляд. Ще раз дякую Оксані, дякую вам, що дивитеся, що не забувайте дивитися мій календар Адвент, що не забувайте залишати коментарі. Мені дуже приємно ваше спілкування, ваша підтримка. Головне, бережіть себе і будьте здорові. До нових відео, бувайте!